Тиждень почався з оптимістичних планів на розвиток місцевого спорту. Україна лічується понад 2000 спортивних об'єктів. Є серед них і ті, які після належної модернізації можна використовувати для українських та міжнародних змагань. Як розвивати спортивну галузь на Закарпатті, обговорили міністр молоді та спорту Дмитро Булатов та керівник області Валерій Лунченко. Ужгородський стадіон «Авангард», Мукачівський стадіон дитячо-юнацької спортивної школи, стадіон «Карпати» в Хусті та Свалявський стадіон «Авангард». На ремонт цих об'єктів область може розраховувати, запевнив міністр. Ми робимо дуже велику ставку на співпрацю по спорту з Закарпатською областю, тому що в нас зараз є вакуум по спортивних зборах та змаганнях, які проводились в Криму, і ми плануємо їх переносити. І ми розглядаємо Закарпатську область як пріоритетну в цьому питанні. Зустрівся губернатор із пресою. Крім кадрових призначень, Валерій Лунченко озвучив і господарські плани на найближчий час. Ремонт закарпатських доріг розпочнуть уже цього літа. А поки від європейських інвесторів чекають значних фінансових надходжень. Угорщина має намір виділити Україні 600 мільйонів євро кредиту на ремонт і будівництво ділянки дороги від міста Берегово до траси Київ-Чоп. Маючи можливість звільнити трохи кошти для будівництва та ремонту доріг, які ми заощадимо, реалізовуючи цей проект в рамках кредитних коштів, які залучимо з Угорщини, то я думаю, що ми більше коштів спрямуємо саме на гірські райони, які до цього часу практично не отримували кошти на ремонти доріг. Це і саме Рахівщина, Перечинщина, Великоберезнянщина. Це я маю бажання, скажімо так, десь більш направити ці кошти на більш гірські райони, скажімо, які до цього часу саме через брак коштів страждали. Бізнес постав проти місцевого енергетичного монополіста. В Ужгороді підприємці пікетували «Закарпаттяобленерго». Від керівництва вимагали скасувати авансові платежі на 2 місяці вперед, переглянути тарифи на електроенергію та ціни на техумови. Енергетики кивають у бік влади. Прохання повернутися до колишніх правил оплати уже в Кабміні. Зараз чекають відповіді. Підприємці попереджають, якщо «Обленерго» не піде на поступки, зроблять усе, аби приватне підприємство стало державним. Ми категорично проти і требуємо відміни дорогущих цін за цих умови. Підприємцю треба на 1-2 кВт більше, він має йти робити цих умови і платити 8 тисяч. Ну це ж бред! Откуда такі ціни? Откуда такі тарифи? Обласна рада звернулася до Кабінету міністрів. Є в мене повідомлення про те, що перший віце-прем'єр Гройсман розписав це на національну комісію. Внести зміни до правил користування електричної енергії саме в частині попередньої оплати. Я пропонував би почекати рішення, яке буде зроблено офіційно і відповідно регуляторним органом. Ужгород переходить у режим економії. Мінус 16 мільйонів у міській казні. Про зміни у державному бюджеті, а відповідно і скорочення субвенцій для міста, йшлося на черговому виконкомі. На сесії міськради депутати за процедурою проголосували за змінений міський бюджет. Зокрема, освітяни цього року отримають від держави на 6 мільйонів гривень менше, ніж планувалося. А от на ремонт міських доріг грошей додадуть. У міськраді вже планують. У першу чергу залатають ями на вулиці Капушанській. Там додають 957 500 тисяч субвенції на ремонт вулиць. Ви знаєте, з чим це зумовлено, тому що збільшується акцизний збір на бензин. Це субвенція з місцевого бюджету, надання пільг, житлові субсидії. Звертаю увагу, 3 мільйона 154,6. Напевно, ви знаєте, це в зв'язку з тим, що буде збільшуватися вартість газу, значить, малозабезпечені верстви населення вже мають резерв тут забитий в бюджеті. Ужгородцям знов затримують зарплати. Навіть тих грошей, що наявні на рахунках авансових виплат, бюджетники отримати не могли. Управління державного казначейства затримує близько 5 мільйонів гривень. Не дали, вони не проводять. Так? А стояло завдання таке, щоб до Пасхи всі люди отримали аванси. Я ранком телефонував керівнику казначейства обласного, зараз буду ще раз зв'язуватися. Тут уже і депутати, і громадськість казали, що далі терпіти просто не можна. Тому що ми повинні якось захищати інтереси жителів міста, вчителів, лікарів. Обласні ж депутати вирішили самоусунутися від люстраційних процесів. На сесії облради громадський актив чекав від обранців підтримки у справі Сергія Шаранича.
Та на засіданні стало зрозуміло, що до міністра Авакова із проханням провести конкурс на посаду головного міліціонера депутати звертатися не будуть, тому що самого Сергія Шаранича немає у сесійній залі. Я підтримую бажання громадськості про те, що всі призначення, які проходять на теренах області, в тому числі, повинні бути демократичними. Я думаю, що ніхто в цій залі не заперечує проти того, щоб начальник управління внутрішніх справ проходив відповідні процедури, зв'язані з конкурсними основами. Але, наприклад, я заперечую проти того, що ми сьогодні давали оцінку підтримати чи висловити недовіру виконуючи обов'язки людині. У керівників міста та області – нові побічники. Заступником міського голови Ужгорода став Ярослав Шафарь. А до обов'язків заступника голови обласної адміністрації з наступного тижня приступає Андрій Сербайло. Від нього чекатимуть призначення начальників обласних управлінь охорони здоров'я та освіти. Рахівський район теж із новим керівником. Якщо громада не буде проти, район очолить Ірина Вербицька.